Явился, да? Не запылился? Убирайте его по хорошему. Беруть участь завтра до конца Майдану на Куликовому полі. Я работал 25 лет с милицией. Мне не торгайте. Люди честные. Мне соромно за всю Украину, мне соромно, что у меня где-то какие-то предвечизники. Я тут сподіваюся. Тварь, сколько ты людей? Священная война, пусть ярость благородная вскипает, как волна, идет война народная. Тепер ви мені поясните, яким законом ви тільки що керували? І що я порушив? Провокували в НАТО. Провокували? Стаття, визначення в законі. Назвіть мені визначення закону. Це називається спілкування з національною поліцією. І ще раз, яку статтю закону, якого кодексу я порушив? Та ми можемо зараз... Стаття законодавства, ви повинні керуватись законодавством. Я ж роблю. На работу! Сегодня на работе, молодежь, сегодня за понедельник, пусть день! Они вообще работают? Да. Они же у них вышли. На работу! За печеньки продали мельку! За печеньки продали мельку! Продали печеньки! Продали печеньки! Продали печеньки! Продали печеньки! Наші прапори, ми не перемоги, не перемоги, на ночі, бачимо бандера, ще до нас прийде, і за Україну, вірність поведе, буде Україна, москалі, на ночі, на ночі. Держите, не знаю, пожалуйста. Не буду. Да ну куда ты Стоим, никого не пускай. Отойдите влево, товарищ. Назад просто. Влево. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! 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 Слава Я фашист.
государству. Аккуратно, справа ноги. Подтянули! Подтягиваемся, подтягиваемся! Лягли на плечо! Быстрее, быстрее, сзади! Быстрее, сзади, быстрее! Подтянули! Позади. За перешкоджання вели журналістської діяльності, що переслідується кримінальним кодексом. Я здесь, стой. Вот кольцо, у вас кольцо, встань. Кольцо, кольцо. Кольцо. На 2 метра, быстро! Для цього їх і доставили в райвідділ, щоб зараз вияснити ситуацію. Добре? З тих сторони була провокація, що? З тих сторони була провокація. Я можу сказати, що працівники діли згідно з закону України про національну поліцію. Все правильно не робили.